3 вересня, місто Дніпро, знаходжусь біля куща Дар'ї, Кореновська форма. Ось от його от одна половина. Навантаження на ньому тут надзвичайно високе. У сорта є дуже така гарна сила росту і відрізняється тим, що може тягнути дуже велике навантаження. При цьому у нього шкірка самоядки при споживанні не відчувається. Дуже легкий мускат. Ще одна така особливість. Даний сорт потребує або незначного прорідження, тобто 10%, отак от по гронки, 10% треба простригти. Це якщо у вас рік, коли запилення було не дуже. Якщо запилення було гарне у винограду, то вам доведеться простригати від 30 до 50% в сорті Дар'я. Бо якщо запилиться дуже добре, то формує надзвичайно такі от набиті грона, як качан кукурудзи. І тоді починається у нього проблема з розтріскуванням біля плодоніжки або давиться ягода. Щоб цього не було, треба обов'язково простригати. Тобто дивитися по ситуації, по тому, як воно у вас якийсь рік буде запилюватися. А так, сорт цікавий, непоганий і дуже-дуже робочий. Тягне дуже багато врожаю. Ось от його одна половина виноград. І ось його інша половина. Дар'я Крайнова на 3 вересня. Будемо робити часткову зрізку.